4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні, її чесним мешканцям і шляхетним захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні складна та напружена, але контролюється силами оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Суттєвих змін у складі та положенні не фіксується. Силами до мотострілецької роти за підтримки 3 танків тричі ворогом здійснювали спроби штурмових дій з Олександрівки в напрямку Таврійського. Успіху не мали. 9 разів атакував штурмовою авіацією та гелікоптерами наші позиції вздовж лінії зіткнення, без наших втрат. За наслідками денного ракетного удару по Вознесенську встановлено, що удар був нанесений ракетою типу «Калібр». Поранено 14 цивільних осіб, серед яких є діти. Всі потерпілі мають поранення середнього та важкого ступеню. Нашу авіацію нанесено 5 ударів по скупченню живої сили, озброєння та техніки ворога. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 230 вогневих завдань, за результатами яких уражено командний пункт 247-го десантно-штурмового полку 7-ї десантно-штурмової дивізії, знищено склади ворожих боєприпасів в Чорнобаївці та Старицях. Корабельне угрупування ворожого флоту після шторму в Чорному морі збільшено до 15 одиниць, які продовжують маневрувати у ракетно-безпечних районах моря. Напоготові 2 надводних і 1 підводний ракетоносій із сумарним залпом 20 ракет типу «Калібр» та 2 ВДК. Актуальність загроз ракетних та артилерійських обстрілів незмінна, а це значить, що незламність нашу ще випробовуватимуть на міцність. Не наражайте себе на небезпеку. Дослухайтесь порад вимог військового командування. Це все для збереження ваших життів і цінностей. Будьте пильними і свідомими, розділяючи, яка інформація потребує негайного поширення, а яка ретельної перевірки. Єдині і незламні. Разом до перемоги!